Зміст. Розділ перший. Загальні положення. Сторінка четверта. Розділ другий. Права споживачів та їх захист. Сторінка сьома. Розділ третій. Громадські організації споживачів. Об'єднання споживачів. Сторінка сорокова. Розділ четвертий. Діяльність органів влади у сфері захисту прав споживачів. Сторінка 41. Розділ 5. Прикінцеве положення. Сторінка 46. Закон України про захист прав споживачів. Чинне законодавство зі змінами та доповненнями станом на 5 травня 2017 року. Офіційний текст. Видавець Паливода А.В. Київ, 2017 рік. 48 сторінок. Джерела документа http://закон1rada.gov.ua. Стаття перша. Визначення термінів. У цьому законі терміни вживаються в такому значенні. Перше. Безпека продукції. Відсутність будь-якого ризику для життя, здоров'я, майна споживача і навколишнього природного середовища при звичайних умовах використання, зберігання, транспортування, виготовлення і утилізації продукції. Друге. Введення продукції в обіг. Дії суб'єкта господарювання спрямовані на виготовлення або ввезення на митну територію України продукції з подальшою самостійною або опосередкованою реалізацією на території України. Третє. Виконавець. Суб'єкт господарювання, який виконує роботи або надає послуги. Четверте. Виробник. Суб'єкт господарювання, який виробляє товар або заявляє про себе як про виробника товару чи про виготовлення такого товару на замовлення, розміщуючи на товарі та/або на упаковці чи супровідних документах, що разом з товаром передаються споживачеві своє найменування, торговельну марку або інший елемент, який ідентифікує такого суб'єкта господарювання або імпортує товар. П'яте. Гарантійний срок. Строк, протягом якого виробник, продавець, виконавець або будь-яка третя особа бере на себе зобов'язання про здійснення безоплатного ремонту або заміну відповідної продукції у зв'язку з введенням її в обіг. Шосте. Офісне приміщення. Будь-яке приміщення, будівля тощо, в якому знаходиться суб'єкт господарювання, або його філія, або його структурний підрозділ, або представництво. Сьоме. Договір. Устний чи письмовий правочин між споживачем і продавцем, виконавцем. Про якість, терміни, ціну та інші умови, за яких реалізується продукція. Підтвердження вчинення усного правочину оформляється квитанцією, товарним чи касовим чеком, квитком, талоном або іншими документами. В лапках. Далі. Розрахунковий документ.
Восьме. Договір, укладений на відстані. Договір, укладений продавцем, в лапках, виконавцем, із споживачем за допомогою засобів дистанційного зв'язку. Дев'яте. Договір, укладений поза торговельними або офісними приміщеннями. Договір, укладений із споживачем особисто в місті, іншому, ніж торговельний або офісне приміщення продавця. Десяте. Електронне повідомлення. Інформація надана споживачу через телекомунікаційні мережі, яка може бути у будь-який спосіб відворена або збережена споживачем в електронному вигляді. 11. Засоби дистанційного зв'язку. Телекомунікаційні мережі, поштовий зв'язок, телебачення, інформаційні мережі, зокрема інтернет, які можуть використовуватися для укладення договорів на відстані. 12. Істотний недолік. Недолік, який робить неможливим чи недопустимим використання товару відповідно до його цільового призначення. Виник з вини виробника, в лапках, продавця чи виконавця. Після його усунення проявляється знову з незалежних від споживача причин і при цьому наділений хоча б однією з нижче наведених ознак. А. Він взагалі не може бути усунутий. Б. Його усунення потребує понад 14 календарних днів. В. Він робить товар суттєво іншим, ніж передбачено договором. 13. Належна якість товару, роботи або послуги, властивість продукції, яка відповідає вимогам, встановленим для цієї категорії продукції, у нормативно-правових актах і нормативних документах, та умовам договору із споживачем. 14. Нечесна підприємницька практика. Будь-яка підприємницька діяльність або бездіяльність, що суперечить правилам, торговим та іншим чесним звичаям, та впливає або може вплинути на економічну поведінку споживача щодо продукції. 15. Недолік. Будь-яка невідповідальність. Будь-яка невідповідність продукції вимогам нормативно-правових актів і нормативних документів, умовам договорів або вимогам, що пред'являються до неї, а також інформації про продукцію, надані виробником, лавкам, виконавцям, продавцем. Кінець лапок. 16. Нормативний документ. Цей термін застосовується у значенні, визначеному Законом України про стандартизацію. 17. Послуга. Діяльність виконавця з надання, в лапках, передачі споживачеві певного визначеного договором матеріального чи нематеріального блага, що здійснюється за індивідуальним замовленням споживача для задоволення його особистих потреб. 18.
Продавець – суб'єкт господарювання, який згідно з договором реалізує споживачеві товари або пропонує їх до реалізації. 19. Продукція – будь-який виріб, в лапках товар, робота чи послуга, що виготовляються, виконуються чи надаються для задоволення суспільних потреб. 20. Реалізація – діяльність суб'єктів господарювання з продажу товарів, робіт, послуг. 21. Робота – діяльність виконавця, результатом якої є виготовлення товару або зміна його властивості за індивідуальним замовленням споживача для задоволення його особистих потреб. 22. Споживач – фізична особа, яка придбаває, замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити продукцію для особистих потреб, безпосередньо не пов'язаних з підприємницькою діяльністю або виконанням обов'язків найманого працівника. 23. Споживчий кредит. Кошти, що надаються кредитодавцям, банком або іншою фінансовою установою, споживачеві на придбання продукції. 24. Строк, термін придатності. Строк, термін придатності, визначений нормативно-правовими актами, нормативними документами, умовами договору, протягом якого у разі додержання відповідних умов зберігання та або експлуатації чи споживання продукції, її якісні показники і показники безпеки повинні відповідати вимогам нормативно-правових актів, нормативних документів та умовам договору. Двадцять п'яте. Строк служби. Календарний строк використання продукції за призначенням, починаючи від введення в обіг чи після ремонту, протягом якого виробник, в лапках виконавець, гарантує її безпеку та несе відповідальність за істотні недоліки, що виникли з його вини. 25 пункт 1. Технічно складні побутові товари. Непродовольчі товари широкого вжитку. В лапках прилади, машини, устаткування та інше, які складаються з вузлів, блоків, комплектуючих виробів, відповідають вимогам нормативних документів, мають технічні характеристики, супроводжуються експлуатаційними документами і на які встановлено гарантійний строк. 26. Торговельне приміщення, майновий комплекс, який займає окрему споруду, в лапках офісне приміщення, або які розміщені у спеціально призначенні та обладнані для торгівлі споруді, де суб'єкт господарювання здійснює діяльність з реалізації товару.
27. Фальсифікована продукція. Продукція виготовлена з порушенням технології або неправомірним використанням знака для товарів та послуг чи копіюванням форми упаковки зовнішнього оформлення, а так само неправомірним відворенням товару іншої особи. Терміни «харчовий продукт», «непридатний харчовий продукт» вживаються у значенні, наведеному в Законі України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Стаття 1, пункт 1. Сфера дії цього закону. Цей закон регулює відносини між споживачами товарів, в лапках, крім харчових продуктів, якщо інше прямо не встановлено цим законом, кінець лапок, робіт і послуг та виробниками і продавцями товарів, виконавцями робіт і надавачами послуг. Стаття 2. Законодавство про захист прав споживачів. Законодавство про захист прав споживачів складається з цього закону. Цивільного кодексу України, Господарського кодексу України та інших нормативно-правових актів, що містять положення про захист прав споживачів. Стаття 3. Міжнародні договори. Якщо міжнародним договором згода на обов'язковість, якого надана Верховною Радою України, встановлено інше правило, ніж передбачене законодавством України про захист прав споживачів, застосовується правило міжнародного договору. Розділ 3. Права споживачів та їх захист. Права та обов'язки геть. Стаття 4. Права та обов'язки споживачів. Пункт 1. Споживачі під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України, для задоволення своїх особистих потреб мають право на: перше – захист своїх прав державою; друге – належну якість продукції та обслуговування; третє – безпеку продукції; четверте – необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість і якість, асортимент, а також про її виробника, виконавця, продавця; п'яте – вишкодування майнової та моральної шкоди, завданої внаслідок недоліків продукції, в лапках, дефекту в продукції, відповідно до закону. Пункт 5 частини 1 статті 4 в редакції закону геть.
Шосте. Звернення до суду та інших уповноважених державних органів за захистом порушених прав. Сьоме. Об'єднання в громадські організації споживачів, в лапках об'єднання споживачів. Пункт 2. Споживачі також мають інші права, встановлені законодавством про захист прав споживачів. Споживачі зобов'язані. Перше. Перед початком експлуатації товару уважно ознайомитися з правилами експлуатації, викладеними в наданій виробником в лапках, продавцем, виконавцем документації на товар. В разі необхідності роз'яснення умов та правил використання товару, до початку використання товару звернутися за роз'ясненням до продавця, в лапках виробника, виконавця, або до іншої вказаної в експлуатаційній документації особи, що виконує їх функції. Третє. Користуватися товаром згідно з його цільовим призначенням та дотримуватися умов, в лапках, вимог, норм, правил, встановлених виробником товару, в лапках, виконавцем, в експлуатаційній документації. Четверте. З метою запобігання негативним для споживача наслідкам використання товару застосовувати передбачені виробником в товарі засоби безпеки з дотриманням передбачених експлуатаційною документацією спеціальних правил. А в разі відсутності таких правил документації дотримуватися звичайних розумних заходів безпеки, встановлених для товарів такого роду. Стаття 5. Захист прав споживачів. Перша. Держава забезпечує споживачам захист їх прав, надає можливість вільного вибору продукції, здобуття знань і кваліфікації, необхідних для прийняття самостійних рішень під час придбання та використання продукції відповідно до їх потреб і гарантує придбання або одержання продукції іншими законними способами в обсязі, що забезпечує рівень споживання, достатній для підтримання здоров'я і життєдіяльності. Друге. Держава створює умови для здобуття споживачами потрібних знань з питань реалізації їх прав. Третє. Захист прав споживачів здійснюють центральний орган виконавчої влади, що формує та забезпечує реалізацію державної політики у сфері захисту прав споживачів. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів. Місцеві державні адміністрації, інші органи виконавчої влади,
Органи місцевого самоврядування згідно із законом, а також суди. Захист прав споживачів у сфері безпечності та якості харчових продуктів, інформування про їх властивості, у тому числі маркування, здійснює центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері безпечності та якості харчових продуктів. Стаття 6. Право споживача на належну якість продукції. Пункт 1. Продавець, виробник, виконавець зобов'язаний передати споживачеві продукції належної якості, а також надати інформацію про цю продукцію. Пункт 2. Продавець, виробник, виконавець. Геть. Стаття 6. Право споживача на належну якість продукції. Перше. Продавець, в лапках, виробник-виконавець, зобов'язаний передати споживачеві продукції належної якості, а також надати інформацію про цю продукцію. Друге. Продавець, в лапках, виробник-виконавець, на вимогу споживача зобов'язаний надати йому документи, які підтверджують належну якість продукції. Третє. Вимоги до продукції щодо її безпеки для життя, здоров'я і майна споживачів, а також навколишнього природного середовища встановлюються нормативно-правовими актами, в тому числі технічними регламентами. Четверте. Забороняється введення в обіг фальсифікованої продукції. П'яте. Виробник, в лапках, виконавець, зобов'язаний забезпечити використання продукції за призначенням протягом строку її служби, передбаченого нормативним документом або встановленого ним за домовленістю із споживачем, а в разі відсутності такого строку протягом 10 років. Виробник, в лапках, виконавець, зобов'язаний забезпечити технічне обслуговування та гарантійний ремонт продукції, а також її випуск і поставку для підприємств, що здійснюють технічне обслуговування та ремонт у необхідному обсязі та асортименті запасних частин протягом усього строку її виробництва, а після зняття з виробництва протягом строку служби, в разі відсутності такого строку протягом 10 років. Перелік груп технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, в лапках, обслуговуванню або гарантійній заміні, встановлюється Кабінетом Міністрів України. Шосте. Реалізація інтересів споживачів у встановленні вимог до належної якості продукції забезпечується правом участі споживачів та їх об'єднань у розробленні нормативних
документів згідно із законодавством. Стаття 7. Гарантійні зобов'язання. Перше. Виробник, в лапках, виконавець, забезпечує належну роботу, в лапках, застосування, використання продукції, в тому числі комплектуючих виробів, протягом гарантійного строку, встановленого нормативно-правовими актами, нормативними документами чи договором. Гарантійний строк та комплектуючі вироби повинен бути не менший, ніж гарантійний строк на основний виріб, якщо інше не передбачено нормативно-правовими актами, нормативними документами чи договором. Гарантійний строк зазначається в паспорті на продукцію або будь-якому іншому документі, що додається до продукції. Гарантійне зобов'язання у будь-якому випадку включає також будь-які зобов'язання виробника, в лапках виконавця або продавця, передбачені рекламою. Третє. Для продукції, споживчі властивості якої можуть з часом погіршуватися і становити небезпеку для життя, здоров'я, майна споживачів і навколишнього природного середовища, встановлюється строк придатності, який зазначається на етикетках, упаковці або в інших документах, що додаються до неї при продажу, який вважається гарантійним строком. Строк придатності обчислюється, починаючи від дати виготовлення, яка також зазначається на етикетці або в інших документах і визначається або часом, протягом якого товар є придатним для використання, або датою, до настання якої товар є придатним для використання. Продаж товарів, на яких строк придатності не зазначено або зазначено з порушенням вимог нормативних документів, а також товарів, строк придатності яких минув, забороняється. Початок 10 сторінки. На сезонні товари, в лапках, одяг, хутряни та інші вироби, кінець лапок. Гарантійний строк обчислюється спочатку відповідного сезону, що встановлюється Кабінетом міністрів України. Четверте. У разі продажу товарів за зразками, поштою, а також у випадках, коли час укладення договору купівлі-продажу і час передачі товару споживачеві не збігаються, гарантійний строк обчислюється, починаючи від дня передачі товару споживачеві. А якщо товар потребує спеціальної установки, підключення чи складення, від дня їх здійснення. А якщо день передачі установки, підключення чи складення товару, а також передачі нерухомого майна, встановити неможливо, або якщо майно перебувало у споживача до укладення договору купівлі-продажу, від дня укладення договору купівлі-продажу. П'яте. Стосовно продукції, на яку гарантійні строки або строк придатності не встановлено, споживач має право пред'явити продавцю в лапках. Другий пункт. Стосовно непродовольчих товарів, що перебували у використанні та були реалізовані через роздрібні комісійні торговельні підприємства, вимоги споживача, зазначені у частині першій цієї статті,
задовольняються за згодою продавця. Згідно з цією частиною задовольняються вимоги споживача щодо товарів, гарантійний строк, на який не закінчився. Пункт 3. Вимоги споживача встановлені частиною першої цієї статті. Пред'являється на вибір споживача продавцеві за місцем купівлі товару, виробникові або підприємству, що задовольняє ці вимоги, за місце знаходженням споживача. Споживач має право пред'явити одну з вимог, передбачених частиною першої цієї статті, а в разі її невиконання заявити іншу вимогу, передбачену частиною першої цієї статті. Зазначені вимоги за місцезнаходженням споживача задовольняють також створені власникам продавця торговельні підприємства та філії, що здійснюють продаж аналогічних придбаних споживачем товарів, або підприємства, на які ці функції покладено на підставі договору. Функції представників підприємств виробників виконують їх представництва та філії, створені виробниками для цієї мети, або підприємства, які задовольняють зазначені вимоги та на підставі договору з виробником. Пункт 4. Продавець і виробник під час продажу в лапках реалізації товару зобов'язані інформувати споживача про підприємства, що задовольняють вимоги, встановлені частинами першої і третьої цієї статті. За ненадання такої інформації встановлюється відповідальність згідно із статтями 15 і 23 цього закону. П'яте. Продавець-виробник в лапках підприємства, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частиною першої цієї статті, кінець лапок, зобов'язані прийняти товар неналежної якості у споживача і задовольнити його вимоги. Доставка великогабаритних товарів і товарів вагою понад 5 кг продавцю-виробнику в лапках підприємства, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частиною першої статті, кінець лапок, та їх повернення споживачеві здійснюється за рахунок продавця, виробника в лапках підприємства, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частиною першої цієї статті. Шосте. З наявності товару вимога споживача про його заміну підлягає негайному задоволенню, а в разі виникнення потреби в перевірці якості протягом 14 днів або за домовленістю сторін. У разі відсутності товару вимога споживача про його заміну підлягає задоволенню у двомісячний строк з моменту подання відповідальної заяви.
Якщо задовольнити вимогу споживача про заміну товару в установлений строк неможливо, споживач вправе на свій вибір пред'явити продавцю-виробнику в лапках підприємства, що виконує їх функції, кінець лапок, інші вимоги, передбачені пунктами першими, третіми, четвертими, п'ятими частини першої цієї статті. Кінець 11 сторінки. Сьоме. Під час заміни товару з недоліками на товар аналогічної марки. В лапках моделі, артикули, модифікації. Належної якості. Ціна, на якій змінилася, перерахунок вартості не проводиться. Під час заміни товару з недоліками на такий же товар іншої марки, в лапках моделі, артикули, модифікації, кінець лапок, належної якості, перерахунок вартості товару з недоліками у разі підвищення ціни, проводиться, виходячи з його вартості на час обміну, а в разі зниження ціни, виходячи з вартості на час купівлі. При розірванні договору розрахунки із споживачем у разі підвищення ціни на товар провадяться, виходячи з його вартості на час пред'явлення відповідної вимоги, а в разі зниження ціни, виходячи з вартості товару на час купівлі. Гроші, сплачені за товар, повертаються споживачів у день розірвання договору. А в разі неможливості повернути гроші у день розірвання договору в інший строк за домовленістю сторін, але не пізніше, ніж протягом 7 днів. Восьме. У разі придбання споживачем непридатного харчового продукту, продавець зобов'язаний замінити його на харчовий продукт, який є придатним до споживання, або повернути споживачеві сплачені ним кошти. Розрахунки із споживачем у такому разі проводяться в порядку, передбаченому абзацом 3 частини 7 цієї статті. 9. При пред'явленні споживачем вимоги про безоплатне усунення недоліків товару вони повинні бути усунуті протягом 14 днів з дати його пред'явлення або за згодою сторін в інший строк. На письмову вимогу споживача на час ремонту йому надається з доставкою товар аналогічної марки, моделі артикулу модифікації, незалежно від моделі. Для цього продавець-виробник підприємства, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частиною першої цієї статті, зобов'язане створювати в лапках мати обмінний фонд товарів. Перелік таких товарів визначається Кабінетом міністрів України. За кожен день затримки виконання вимоги про надання товару аналогічної марки, в лапках моделі, артикули, модифікація, та за кожен день затримки усунення недоліків понад установлений строк, в лапках 14 днів, споживачеві виплачується неустойка відповідна в розмірі 1% вартості товару. При усуненні недоліків шляхом заміни комплектуючого виробу або складової частини товару, на які встановлені гарантійні строки, гарантійний строк на новий комплектуючий виріб і складову частину обчислюється
починаються від дня видачі споживачеві товару після ремонту. 10. Споживач має право пред'явити виробнику, в лапках продавцю, вимогу про безоплатне усунення недоліків товару після закінчення гарантійного строку. Ця вимога може бути пред'явлена протягом установленого строку служби. А якщо такий не встановлено, протягом 10 років. Якщо в товарі було виявлено недоліки, в лапках істотні недоліки, допущені з вини виробника. Якщо цю вимогу не задоволено у строки, передбачені частиною 9 цієї статті, споживач має право на свій вибір пред'явити виробникові, в лапках продавцеві, інші вимоги, відповідно до частини першої цієї статті. 11. Вимоги споживача розглядаються після пред'явлення споживачем розрахункового документа, а щодо товарів, на які встановлено гарантійний строк, технічного паспорта чи іншого документа, що його замінює, з позначкою про дату продажу. Вимоги споживача щодо технічно складних побутових товарів розглядаються після пред'явлення споживачем розрахункового документа, передбаченого Законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торговлі, громадського харчування та послуг, та технічного паспорта чи іншого документа, що його замінює, з познакою про дату продажу. Під час продажу товару продавець зобов'язаний видати споживачеві розрахунковий документ встановленої форми, що засвідчує факт купівлі з позначкою про дату продажу. У разі втрати споживачем технічного паспорта чи іншого документа, що його замінює, їх відновлення здійснюється у порядку, визначеному законодавством. 12. Виробник зобов'язаний вишкодувати всі збитки продавця, підприємства, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частиною першої цієї статті, який розглядає претензії споживача до придбаного товару. Продавець, в лапках виробник товарів, зобов'язаний у місячний строк вишкодувати підприємство, що виконує його функції, збитки, яких воно зазнало у зв'язку із задоволенням вимог споживача, передбачених цією статтею. Вимоги 13. Вимоги, встановлені частиною першої цієї статті, щодо товарів, виготовлених за межами України, задовольняються за рахунок продавця, в лапках імпортера. 14. Вимоги споживача, передбачені цією статтею, не підлягають задоволенню, якщо продавець чи виробник, в лапках підприємства, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частини першої цієї статті, кінець лапок, доведуть, що недоліки товару виникли внаслідок порушення споживачем правил користування товаром або його зберігання. Споживач має право брати участь у перевірці якості товару особисто або через свого представника. Стаття 9. Права споживача при придбанні товару належної якості. Перше. Споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний у продавця, в якого він був придбаний, якщо товар не задовольнив його за формою, габаритами, фасоном, кольором,
розміром або з інших причин не може бути ним використаним за призначенням. Споживач має право на обмін товару належної якості протягом 14 днів, не рахуючи дня купівлі, якщо триваліший строк не оголошений продавцем. Обмін товару належної якості проводиться, якщо він не використовувався, і якщо збережено його товарний вигляд, споживчі властивості, пломби, ярлики, а також розрахунковий документ, виданий споживачеві разом з проданим товаром. Перелік товарів, що не підлягають обміну, повернено з підстав, зазначених у цій статті, затверджується Кабінетом міністрів України. Друге. Якщо на момент обміну аналогічного товару немає у продажу, споживач має право або придбати будь-які інші товари з наявного асортименту з відповідним прорахуванням вартості, або розірвати договір та одержати назад гроші у розмірі вартості повернутого товару, або здійснити обмін товару на аналогічний при першому ж надходженні відповідного товару в продаж. Продавець зобов'язаний у день надходження товару в продаж повідомити про це споживача, який вимагає обміну товару. Третє. При розірванні договору купівлі до продажу розрахунки із споживачем проводяться виходячи з вартості товару на час його купівлі. Гроші, сплачені за товар, повертаються споживачеві у день розірвання договору. А в разі неможливості повернути гроші у день розірвання договору в інший строк, за домовленістю сторін, але не пізніше, ніж протягом 7 днів. Стаття 10. Права споживача у разі порушення умов договору про виконання робіт, в лапках, надання послуг. Перше. Споживач має право відмовитися від договору про виконання робіт, в лапках, надання послуг, і вимагати відшкодування збитків, якщо виконавець своєчасно не приступив до виконання зобов'язань за договором або виконує роботу так повільно, що закінчити її у визначений строк стає неможливим. Якщо значну частину обсягу послуги чи робіт, в лапках, понад 70% загального обсягу, кінець лапок, вже була виконана, споживач має право розірвати договір лише стосовно частини послуги або робіт, що залишилося. Друге. Якщо під час виконання робіт, в лапках, надання послуг, стане очевидним, що їх не буде виконано з вини виконавця згідно з умовами договору, споживач має право призначити виконавцю відповідний строк для усунення недоліків, а в разі невиконання цієї вимоги у визначений строк розірвати договір і вимагати відшкодування збитків або доручити виправлення недоліків третій особі за рахунок виконавця. Третє. У разі виявлення недоліків у виконанні робіт, в лапках, на даній послузі, споживач має право на свій вибір вимагати: перше, безоплатного усунення недоліків у виконанні робіт, роботі, в лапках, на даній послузі, у розумний строк; друге, відповідного зменшення ціни виконаної роботи, в лапках, наданої послуги; третє, безоплатного виготовлення іншої речі з такого ж матеріалу і такої ж якості чи повторного виконання роботи; четверте,
відшкодування завданих йому збитків з усуненням недоліків виконаної роботи, в лапках наданої послуги, своїми силами чи із залученням третьої особи. П'яте. Реалізація інших прав, що передбачено чинним законодавством на день укладення відповідного договору. У разі, коли виконавець не може виконати в лапках простроче виконання роботу, в лапках надання послуги, згідно з договором, за кожен день, в лапках кожну годину, якщо тривалість виконання визначена у годинах, кінець лапок, прострочена споживачеві сплачується пеня у розмірі 3% вартості роботи. В лапках послуги, якщо інше не передбачено законодавством. У разі, коли вартість роботи послуги не визначена, виконавець сплачує споживачеву неустойку в розмірі 3% загальної вартості замовлення. Сплата виконавцям неустойки пені, встановленої в разі невиконання, прострочене виконання або іншого неналежного виконання зобов'язання, не звільняє його від виконання зобов'язання в натурі. Шосте. Виконавець нанесе відповідальності за невиконання, прострочення, виконання або інше неналежне виконання зобов'язання та недоліки у виконаних роботах або наданих послугах, якщо доведе, що вони виникли з вини самого споживача чи внаслідок дії непереборної сили. Сьоме. Про відступи від умов договору та інші недоліки в роботі, в лавках послузі, що не могли бути виявлені при звичайному способі її прийняття, споживач зобов'язаний повідомити виконавцеві не пізніше 3 діб після їх виявлення. Восьме. Виконавець залежно від характеру і специфіки виконаної роботи, в лапках наданої послуги, зобов'язаний видати споживачеві розрахунковий документ, що засвідчує факт виконання роботи, в лапках надання послуги. 9. Виконавець зобов'язаний протягом місяця відшкодувати збитки, що виникли у зв'язку з втратою, псуванням чи пошкодженням речі, прийнято ним від споживача для виконання робіт, в лапках надання послуг. Виконавець не звільняється від відповідальності, якщо рівень його наукових і технічних знань не дав змоги виявити особливі властивості речі, прийнятої ним від споживача для виконання робіт, в лапках надання послуг. Якщо виконання робіт, надання послуг вимагає використання додаткових матеріалів, такі матеріали повинні відповідати вимогам безпеки, встановленим законодавством до таких матеріалів. 10. Виконавець несе відповідальність за шкоду, завдану життю, здоров'ю або майну споживача, що виникла у зв'язку з використанням речей, матеріалів, обладнання, приладів, інструментів, пристосувань чи інших засобів, необхідних для виконання ним робіт, в лапках надання послуг, незалежно від рівня його наукових і технічних знань, що дає змогу виявити їх властивості згідно із законодавством. 11. Якщо під час виконання робіт, в лапках надання послуг, виникає необхідність у додаткових роботах, послугах, що не були передбачені умовами договору, виконавець зобов'язаний держати її споживача дозвіл на виконання таких робот, в лапках надання послуг. Будь-які додаткові роботи, в лапках послуги, виконані
в лапках надані виконавцем без згоди споживача, не створює для споживача будь-яких зобов'язань щодо їх оплати. 12. Якщо після укладення договору стане очевидним, що роботи в лапках послуга, зважаючи на їх ціну, в лапках вартість, та характеристики або інші обставини явно не задовольнятимуть інтереси або вимоги споживача, виконавець зобов'язаний негайно повідомити про це споживача. Виконавець зобов'язаний таким же чином повідомити споживача, якщо вартість робіт в лапках послуг може істотно зрости, ніж можна було очікувати під час укладення договору. Споживач має право відмовитися від договору про виконання робіт в лапках надання послуг без штрафних санкцій з боку виконавця у разі виникнення обставин, передбачених в абзацах першому та другому цієї частини. 13. Вимоги цієї статті не поширюються на виконання робіт з гарантійного ремонту. Стаття 11. Права споживача в разі придбання ним продукції у кредит. Договір про надання споживчого кредиту укладається між кредитодавцем та споживачем, відповідно до якого кредитодавець надає кошти, споживчий кредит, або бере зобов'язання надати їх споживачеві для придбання продукції у розмірі та на умовах, встановлених договором. А споживач зобов'язується повернути їх разом з нарахованими відсотками. Не вважається пропонуванням споживчого кредиту застереження про можливість надання його під час придбання продукції. Надання в лапках отримання споживчих кредитів в іноземній валюті на території України забороняється. Друге. Перед укладенням договору про надання споживчого кредиту кредитодавець зобов'язаний повідомити споживача у письмовій формі про: перше. Особу та місце знаходження кредитодавця. Друге. Кредитні умови, зокрема: а. Мету, для якої споживчий кредит може бути витрачений. Б. Форми його забезпечення. В. Наявні форми кредитування з коротким описом відмінності між ними, в тому числі між зобов'язаннями споживача. Г. Тип відсоткової вставки. Г. Суму, на яку кредит може бути виданий. Д. Орієнтовну сукупну вартість кредиту в лапках в процентному значенні та грошовому виразі. Кінець лапок. З урахуванням відсоткової ставки за кредитом та вартості всіх послуг в лапках реєстратора, нотаріуса, страховика, оцінювача тощо, пов'язаних з одержанням кредиту та укладенням договору про надання споживчого кредиту. Є строк, на який кредит може бути одержаний. Варіанти повернення кредиту, включаючи кількість платежів, їх частоту та обсязі. Ж. Можливість дострокового повернення кредиту та його умови. З. Необхідність здійснення оцінки майна, та якщо така оцінка є необхідною, ким вона здійснюється. І. Податковий режим сплати відсотків та про державні субсидії, на які споживач має право або відомості про те, від кого споживач може одержати докладнішу інформацію. І. Переваги та недоліки пропонованих схем кредитування. У разі ненадання зазначеної інформації об'єкт господарювання, який повинен її надати, несе відповідальність, встановлена статтями 15-23 цього закону.
Третій пункт. Кредитодавець не має права вимагати від споживача відомості, які не стосуються визначення його платоспроможності та не є необхідними для надання споживчого кредиту. Персональні дані, одержані від споживача або іншої особи у зв'язку з укладенням та виконанням договору про надання споживчого кредиту, можуть використовуватися виключно для оцінки фінансового стану споживача та його спроможності виконати зобов'язання з таким договором. Не є порушенням положень абзацу другого цієї частини повідомлення кредитодавцям відомості про споживача бюро кредитних історій, яке займається збиранням, обробленням, зберіганням, захистом і використанням інформації відповідно до законодавства про формування і ведення кредитних історій. Фінансові установи несуть відповідальність за порушення прав споживачів у сфері захисту персональних даних згідно із законом. Договір про надання споживчого кредиту укладається у письмовій формі, один з оригіналів якого, передається споживачеві. Обов'язок доведення того, що один з оригіналів договору був переданий споживачеві, покладається на кредитодавця. Споживач не зобов'язаний сплачувати кредитодавцеві будь-які збори, відсотки комісії або інші вартості елементи кредиту, що не були зазначені у договорі. Кредитодавцю забороняється встановлювати у договорі про надання споживчого кредиту будь-які збори, відсотки комісії, платежі тощо за дії, які не є послугою у визначенні цього закону. Умова договору про надання споживчого кредиту, яка передбачає здійснення будь-яких платежів за дії, які не є послугою у визначенні цього закону, є нікчемною. У договорі про надання споживчого кредиту зазначаються: перше, суму кредиту. Друге, детальний розпис сукупленої вартості кредиту для споживача у процентному значенні та грошовому виразі з урахуванням відсоткової ставки за кредитом та вартості всіх послуг реєстратора, нотаріуса, страховика, оцінювача тощо, пов'язаних з одержанням, обслуговуванням, погашенням кредиту та укладенням договору про надання споживчого кредиту. Третє, дата видачі кредиту або, якщо кредит видаватиметься частинами, дати і суму надання таких частин кредиту та інші умови надання кредиту. Четверте, право дострокового повернення кредиту. П'яте, річна відсоткова ставка за кредитом. Шосте. Умови дострокового розірвання договору. Сьоме. Інші умови, визначені законодавством. Забороняється будь-який спосіб ускладнювати прочитання споживачем тексту детального розпису сукупної вартості споживчого кредиту, зазначеного у договорі про надання споживчого кредиту або у додатку до такого договору, у тому числі шляхом друкування його кеглем, меншим за кегль шрифту основного тексту, зліття кольору шрифту з кольором фону. П'яте. До договорів із споживачами про надання споживчого кредиту застосовується положення цього закону про несправедливі умови в договорах, зокрема положення, згідно з якими: перше, для надання кредиту необхідно передати як забезпечення повну суму або частину суми кредиту чи використати її повністю або частково для покладення на депозит,
або викупу цінних паперів, або інших фінансових інструментів, крім випадків, коли споживач одержує з таким депозитом, такими цінними паперами чи іншими фінансовими інструментами таку ж або більшу відсоткову ставку, як і ставка за його кредитом. Друге. Споживач зобов'язаний під час укладення договору укласти інший договір з кредитодавцем або третьою особою, визначеною кредитодавцем, крім випадків, коли укладення такого договору вимагається законодавством та або коли витрати за таким договором прямо передбачені у складі сукупної вартості кредиту для споживача. Третє. Передбачаються зміни в будь-яких витратах за договором, крім відсоткової ставки. Четверте. Встановлюються дискримінаційні стосовно споживача правила зміни відсоткової ставки. Шостий пункт. Споживач має право протягом 14 календарних днів відкликати свою згоду на укладення договору про надання споживчого кредиту без пояснення причин. Перебіг цього строку розпочинається з моменту передачі споживачеві примірника укладеного договору. Відкликання згоди оформляється письмовим повідомленням, яке споживач зобов'язаний подати особисто чи через уповноваженого представника, або надіслати кредитодавцю до закінчення строку, зазначеного в абзаці першому цієї частини. З відкликанням згоди на укладення договору про надання споживчого кредиту споживач повинен одночасно повернути кредитодавцю кошти або товари, одержані згідно з договором. Споживач також сплачує відсотки за період між моментом одержання коштів та моментом їх повернення за ставкою, встановленою в договорі. Споживач не зобов'язаний сплачувати будь-які інші збори у зв'язку з відкликанням згоди. Кредитодавець зобов'язаний повернути споживачеві кошти, сплачені ним згідно з договором про надання споживчого кредиту, але не пізніше, ніж протягом 7 днів. За кожен день затримки повернення споживачу коштів, сплачених ним згідно з договором про надання споживчого кредиту, понад установлений строк, в лапках 7 днів, споживачеві виплачується неустойка в розмірі 1% суми, належної до повернення кредитодавця. Сьоме. Право відкликання згоди не застосовується щодо: перше, споживчих кредитів, забезпечених іпотекою; друге, споживчих кредитів на придбання житла; третє, споживчих кредитів, наданих на купівлю послуги, виконання якої відбулося до закінчення строку відкликання згоди; восьме, споживач має право достроково повернути споживчий кредит, у тому числі шляхом збільшення суми періодичних виплат;
Якщо споживач скористався правом повернення споживчого кредиту шляхом збільшення суми періодичних виплат, встановлених в абзаці першому цієї частини, кредитодавець зобов'язаний здійснити відповідне коригування кредитних зобов'язань споживача у бік їх зменшення. Споживач у разі дострокового повернення споживчого кредиту сплачує відсотки за користування кредитом та вартість всіх послуг, пов'язаних з обслуговуванням та погашенням кредиту за період фактичного користування кредитом. Кредитодавця забороняється відмовляти споживачу в прийнятті платежу у разі дострокового повернення споживчого кредиту. Кредитодавця забороняється встановлювати споживачу будь-яку додаткову плату, пов'язану з достроковим поверненням споживчого кредиту. Умова договору про надання споживчого кредиту, яка передбачає сплату споживачем будь-якої додаткової плати у разі дострокового повернення споживчого кредиту, є нікчемною. Дев'яте. У разі реалізації споживачем своїх прав, передбачених статтями 8 і 10 цього закону, ці права діють і стосовно кредитодавця, що надав йому споживчий кредит для придбання продукції. Кредитодавець в такому випадку зобов'язаний повернути споживачеві суму вже здійснених ним виплат при розірванні договору купівлі-продажу, в лапках виконання роботи, надання послуги, або здійснити відповідне коригування кредитних зобов'язань споживача. Якщо кредитодавець згідно з договором про надання споживчого кредиту одержує внаслідок порушення споживачем умов договору право на вимогу повернення споживчого кредиту, строк виплати якого ще не настав, або на вилучення продукції чи застосування іншої санкції, він може використати таке право лише у разі: перше – затримання сплати частини кредиту та або відсотків щонайменше на один календарний місяць, а за споживчим кредитом, забезпеченим іпотекою, та за споживчим кредитом на придбання житла щонайменше на 3 календарних місяці. Або друге. Перевищення сумою заборгованості суми кредиту більш як на 10%, або третій пункт. Несплата споживачем більше однієї виплати, яка перевищує 5% суму кредиту, або четверте. Іншого істотного порушення умов договору про надання споживчого кредиту. Якщо кредитодавець на основі умов договору про надання споживчого кредиту вимагає здійснення внесків, строк сплати яких не настав, або повернення споживчого кредиту, такі внески або повернення споживчого кредиту можуть бути здійснені споживачем протягом 30 календарних днів, а за споживчим кредитом, забезпечених іпотекою, та за споживчим кредитом на придбання житла 60 календарних днів з дня одержання повідомлення про таку вимогу від кредитодавця. Якщо протягом цього періоду споживач усуне порушення умов договору про надання споживчого кредиту, вимога кредитодавця втрачає чинність. 11. Якщо кредитодавець у позасудовому порядку або досудового провадження
звертається з вимогою про повернення споживчого кредиту або погашення іншого боргового зобов'язання споживача, кредитодавець не може у будь-який спосіб вимагати будь-якої сплати або винагороди від споживача за таке звернення. При цьому кредитодавцю забороняється: перше, надавати неправдиву інформацію про наслідки несплати споживчого кредиту; друге, вилучати продукцію у споживача без його згоди або без одержання відповідного судового рішення; третє, зазначати на конвертах з поштовими повідомленнями інформацію про те, що вони стосуються несплати боргу або споживчого кредиту; четверте, вимагати стягнення будь-яких сум, не зазначених у договорі про надання споживчого кредиту; п'яте, звертатися без згоди споживача за інформацією про його фінансовий стан до третіх осіб, які пов'язані із споживачем, родинними, особистими, діловими, професійними або іншими стосунками у соціальному буті споживача; шосте, вчиняти дії, що вважаються нечесною підприємницькою практикою; сьоме, вимагати повернення споживчого кредиту, строк давності якого минув; 12. Кредитодавець має право проводити за погодженням із споживачем реструктуризацію заборгованості за договором про надання споживчого кредиту. Реструктуризація, зокрема, здійснюється шляхом: перше, надання позичальникам відстрочки сплати суми основного боргу за договором про надання споживчого кредиту на строк не більше 3 років. Друге, продовження строку договору про надання споживчого кредиту з урахуванням обмежень, що діють у банках, та обставин щодо фінансового стану позичальника. Третє, зміни механізму нарахування відсотків таким чином, щоб частина щомісячних платежів з обслуговування кредитів не перевищувала 35% сукупного місячного доходу сім'ї. Четверте, по ділу існуючого кредитного зобов'язання в іноземній валюті за договором про надання споживчого кредиту на зобов'язання, забезпечене іпотекою у розмірі залишку кредиту на момент реструктуризації, вираженого в гривнях за курсом, що діяв на момент отримання кредиту; зобов'язання, не забезпечене іпотекою, у розмірі різниці залишку кредиту в гривнях за курсом на момент реструктуризації та залишку кредиту в гривнях за курсом, що діяв на момент отримання кредиту, яке повністю виконується в кінці строку договору про надання споживчого кредиту. Банк має право на за реструктуризованими згідно із цією частиною договорами звільнити позичальників від сплати будь-яких штрафних санкцій за несвоєчасне виконання умов кредитних договорів, що виникли до дати такої реструктуризації. У разі, якщо позичальник у повному обсязі та своєчасно виконує реструктуризовані зобов'язання за кредитним договором протягом 3 років з дня реструктуризації боргу, комерційний банк має право на щорічне зменшення на 0,5% суми основного непогашеного боргу протягом наступних 5 років із віднесенням зазначеної суми до складу витрат банку. 13. Кредитодавець зобов'язаний повідомити споживача про передачу третій стороні своїх прав за договором про надання споживчого кредиту. Стаття
12. Права споживача в разі укладення договору поза торговельними або офісними приміщеннями. Перше. Положення цієї статті не застосовується до договорів, укладених поза торговельними або офісними приміщеннями, які стосуються. Перше. Договорів споживчого кредиту. Друге. Правочинів з нерухомим майном. Третє. Правочинів з цінними паперами. Четверте. Договорів страхування. Другий пункт. У разі реалізації продукції поза торговельними або офісними приміщеннями продавець в лапках виконавець зобов'язаний надати споживачеві документ, який засвідчує факт укладення договору і є підставою для виникнення взаємних прав та обов'язків. Такий документ повинен містити інформацію про дату укладення договору. Друге. Найменування та місце знаходження продавця в лапках виконавця. Третє. Найменування продукції. Четверте. Ціну. П'яте. Строк виконання робіт в лапках надання послуг. Шосте. Інші істотні умови договору. Сьоме. Права та обов'язки сторін договору. У разі ненадання такої інформації суб'єкт господарювання несе відповідальність, встановлену статтями 15 і 23 цього закону. Третє. У разі реалізації продукції поза торговельними або офісними приміщеннями споживач має право розривати договір за умовами повідомлення про це продавця в лапках виконавця протягом 14 днів з дати одержання документа, який засвідчує факт здійснення правочину поза торговельними або офісними приміщеннями, чи прийняття продукції або першої поставки такої продукції за умови, що така продукція є річчю, а прийняття чи поставка продукції відбувається пізніше часу одержання споживачем документу на їх продаж. Четверте. У разі реалізації продукції поза торговельними або офісними приміщеннями продавець в лапках виконавець повинен повернути сплачені гроші без затримки не пізніше 30 днів з моменту повідомлення споживачем про розірвання договору. Споживач має право не повертати продукцію або результати роботи чи послуги до моменту повернення йому сплаченої ним суми грошей. П'яте. У разі розірвання договору, укладеного поза торговельними або офісними приміщеннями, споживач повинен повідомити продавця в лапках виконавця про місце, де продукція може бути повернена. Договором може передбачатися, що продукція або результати робіт в лапках послуг, що були надіслані поштою, повинні у разі розірвання договору також бути повернені поштою. Будь-які витрати, пов'язані з поверненням продукції, покладаються на продавця в лапках виконавця. Продавець в лапках виконавець повинен вишкодувати витрати споживача у зв'язку з поверненням продукції. У разі розірвання договору, укладеного поза торговельними або офісними приміщеннями, обов'язок споживача зберігати у себе продукцію припиняється до закінчення 60 днів після її одержання. Якщо продавець в лапках виконавець не вживає заходів для повернення її собі протягом зазначеного періоду, така продукція переходить у власність споживача без виникнення зобов'язання з оплати її вартості. Якщо споживачеві не буде надано документ в лапках електронний документ, який засвідчує факт здійснення правочину поза торговельними або офісними приміщеннями, такий правочин є підставою для виникнення обов'язків для споживача. У разі ненадання документа в лапках електронного документа або підтвердження інформації споживач повідомляє продавця в лапках виконавця про недійсність договору. Продавець виконавець протягом 30 днів з моменту одержання такого повідомлення повинен повернути споживачеві одержані кошти та
відшкодувати витрати, понесені споживачем у зв'язку з поверненням продукції. Сьоме. Для здійснення права на розірвання договору споживач повинен зберігати одержану продукцію у незміненому стані. Знищення, пошкодження або псування продукції, що сталося не з вини споживача, не позбавляє споживача права на розірвання договору. Зменшення вартості продукції внаслідок відкриття упаковки, огляду чи перевірки продукції не позбавляє права споживача на розірвання договору. Восьме. У разі, коли продавець в лапках виконавець або третя особа надала споживачеві кредит на суму коштів за договором, укладеним поза торговельними або офісними приміщеннями, такий кредит втрачає чинність у момент розірвання договору. Дев'яте. Якщо всупереч вимогам цієї статті протягом установлених строків продавець в лапках виконавець не здійснює повернення з сплаченої суми грошей за продукцію у разі розірвання договору, споживачеві виплачується неустойка в розмірі 1% вартості продукції за кожний день затримки і повернення грошей. Стаття 13. Права споживача у разі укладення договору не на відстані. Перше. Положення цієї статті не застосовується до договорів, укладених на відстані, які стосуються. Перше. Правочинів з нерухомим майном, крім оренди такого майна. Друге. Правочинів з цінними паперами. Третє. Фінансових послуг. Четверте. Продажу товарів торговельними автоматами. П'ята. Телекомунікаційних послуг. Шоста. Правочинів, здійснених на аукціоні, якщо участь у ньому можлива і без використання засобів дистанційного зв'язку. Друге. Перед укладенням договорів на відстані продавець, в лапках виконавець, повинен надати споживачеві інформацію про: перше. Найменування продавця-виконавця, його місцезнаходження та порядок прийняття претензії. Друге. Основні характеристики продукції. Третє. Ціну, включаючи плату за доставку та умови оплати. Четверте. Гарантійні зобов'язання та інші послуги, пов'язані з утриманням чи ремонтом продукції. П'яте. Інші умови поставки або виконання договору. Шосте. Мінімальна тривалість договору, якщо він передбачає періодичні поставки продукції або послуг. Сьоме. Вартість телекомунікаційних послуг, якщо вона відрізняється від граничного тарифу. Восьме. Період прийняття пропозиції. Дев'яте. Порядок розірвання договору. У разі ненадання такої інформації суб'єкт господарювання несе відповідальність згідно із статтями 15 і 23 цього закону. Третє. Факт надання інформації відповідно до вимог частини 2 цієї статті повинен бути підтверджений письмово або за допомогою електронного повідомлення. Інформація, підтверджена таким чином, не може бути змінена продавцем, в лапках виконавця, в односторонньому порядку. Підтвердження інформації не вимагається, якщо послуга надається засобами дистанційного зв'язку і оплачується через оператора телекомунікаційних послуг. Четвертий пункт. Споживач має право розірвати укладений на відстані договір шляхом повідомлення продавця, в лапках виконавця, про це протягом 14 днів з моменту підтвердження інформації або з моменту одержання товару чи першої поставки товару.
Якщо відповідно до абзацу 2 частини 3 цієї статті підтвердження інформації не вимагається, споживач має розірвати договір протягом 14 днів з моменту його укладення. У разі продажу матеріальних речей їх повернення також свідчить про розірвання договору. Якщо підтвердження інформації не відповідає вимогам частини 3 цієї статті, протягом якого споживач має право розірвати договір, становить 90 днів з моменту одержання такої інформації, або у разі продажу матеріальних речей з моменту одержання товару або першої поставки товару. Якщо протягом цього строку підтвердження інформації було виправлено, споживач має право розірвати договір протягом 14 днів з моменту одержання виправленого підтвердження. П'ятий пункт. У разі, коли інше не передбачено договором, споживач не має права розірвати договір, укладений на відстані, якщо: перше, надання послуги або поставку товару електронними засобами зв'язку за згодою споживача відбулися до закінчення строку розірвання договору, визначено у частині 4 цієї статті, про що споживачеві була повідомлена у підтвердженні інформації. Друге, ціна товару або послуг залежить від котировок на фінансовому ринку, тобто поза контролем продавця. Третє, договір стосується виготовлення або переробки товару на замовлення споживача, тобто якщо товар не може бути проданий іншим особам або може бути проданий лише з істотними фінансовими втратами для продавця, в лапках виконавця. Четверте. Споживач відкрив аудіо- чи відеокасету або носій комп'ютерного забезпечення, які постачаються запечатаними. П'ятий пункт. Договір стосується доставки періодичних видань. Шосте. Договір стосується лотерей чи інших азартних ігор. Шостий пункт. Якщо інше не передбачено договором, укладено на відстані, продавець повинен поставити споживачеві товар протягом прийнятого строку, але не пізніше 30 днів з моменту одержання згоди споживача на укладення договору. У разі неможливості виконання договору через відсутність замовленого товару, продавець повинен негайно повідомити про це споживача, але не пізніше 30 днів з моменту одержання згоди споживача на укладення договору. Продавець може використовувати стандартну умову у договорі про можливість заміни товару в разі його відсутності іншим товаром. Така умова вважається справедливою, якщо: перше, інший товар відповідає меті використання замовленого товару. Друге, має таку ж або кращу якість. Третє, його ціна не перевищує ціни замовленого товару. Про наявність такої умови у договорі споживач повинен бути повідомлений перед укладенням договору в порядку, передбаченому частиною 2 цієї статті. Сьоме. До договору, укладеного на відстані, застосовується положення, передбачені частинами 5, 9 статті 12 цього закону. Стаття 14. Право споживача на безпеку продукції, в лапках товарів, наслідки робіт. Перший пункт. Споживач має право на те, що продукція за звичайних умов її використання, зберігання і транспортування була безпечною для його життя, здоров'я, навколишнього природного середовища, також не завдавала шкоди його майну. Другий пункт. На товари, в лапках наслідки робіт, використання яких понад визначений строк є небезпечним для життя, здоров'я споживача, навколишнього природного середовища або може заподіяти шкоду майну споживача,
встановлюється строк служби. В лапках строк придатності. Ці вимоги можуть поширюватися як на виріб у цілому, так і на окремі його частини. Виробник в лапках виконавець-продавець повинен попереджати споживача про встановлений строк служби. В лапках строк придатності товару. В лапках наслідків роботи. Або його частини, обов'язки, умови його використання та можливі наслідки в разі їх невиконання, а також про необхідні дії після закінчення цього строку. Третє. Якщо для безпечного використання продукції, її зберігання, транспортування та утилізації необхідно додержуватися спеціальних правил, виробник виконавець зобов'язаний розробити такі правила та довести їх до продавця або споживача, а продавець до споживача. Четвертий пункт. Продукція, щодо якої нормативно-правовими актами, в тому числі технічними регламентами, встановлені вимоги стосовно безпеки для життя, здоров'я та майна споживачів і навколишнього природного середовища, повинна вводитися в обіг та реалізуватися з додержанням зазначених вимог. П'ятий пункт. Виробник в лапках виконавець зобов'язаний відшкодувати у повному обсязі завдані споживачам збитки, пов'язані з відкликанням продукції. Сьомий пункт. Виробник в лапках виконавець зобов'язаний інформувати споживача про можливий ризик і про безпечне використання продукції за допомогою прийнятих у загальновідомих у міжнародній практиці позначень. Стаття 15. Право споживача на інформацію про продукцію. Перший пункт. Споживач має право на одержання необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації про продукцію, що забезпечує можливість її свідомого і компетентного вибору. Інформація повинна бути надана споживачеві до придбання ним товару чи замовлення роботи, послуги в лапках. Інформація про продукцію не вважається рекламою. Інформація про продукцію повинна містити: перше, назву товару, найменування або відтворення знака для товарів і послуг, за якими вони реалізуються. Третє, дані про основні властивості продукції: номінальну кількість, в лапках, масу, об'єм тощо, умови використання. Четвертий пункт. Відомості про вміст шкідливих для здоров'я речовин, які встановлені нормативно-правовими актами, та застереження щодо застосування окремої продукції, якщо такі застереження встановлені нормативно-правовими актами. П'яте. Позначку про наявність у складі продукції генетично модифікованих організмів. Шосте. Дані про ціну, в лапках, тариф, умови та правила придбання продукції. Пункт 6, підрозділ 1. Виробник, в лапках, продавець, у разі виявлення недостовірної інформації про продукцію, в лапках, якщо вона не шкодить життю, здоров'ю або майну споживача, протягом тижня вилучає цю продукцію з продажу та приводить інформацію про неї до відповідності. Сьома. Дата виготовлення. Восьме. Відомості про умови зберігання. Дев'яте. Гарантійне зобов'язання виробника, в лапках, виконавця. Десяте. Правила та умови ефективного і безпечного використання продукції. Одинадцяте. Строк придатності, в лапках, строк служби товару, в лапках, наслідків роботи, відомості про необхідні дії споживача після їх закінчення, а також про можливі наслідки в разі невиконання цих дій. 12. Найменування та місцезнаходження виробника, в лапках, виконавця-продавця.
і підприємства, яке здійснює його функції. Щодо прийняття претензій від споживача, також проводить ремонт і технічне обслуговування. Інформація про послуги, пов'язані з концертною, гастрольно-концертною, конкурсною, фестивальною діяльністю, повинна містити дані про використання чи невикористання від виконавця музичних творів, фонограм, власного вокального, інструментального, власного інструментального виконання музичного твору з музичним супроводом або без нього, чи фонограм музичного супроводу до власного вокального, інструментального, вокально-інструментального виконання музичного твору. Стосовно продукції, яка підлягає обов'язковій сертифікації в державній системі сертифікації, споживачеві повинна даватися інформація про її сертифікацію. Стосовно продукції, яка за певних умов може бути небезпечною для життя, здоров'я споживача та його майна, навколишнього природного середовища, виробник, в лапках виконавець, продавець зобов'язаний довести до відома споживача інформацію про таку продукцію і можливі наслідки її споживання, в лапках використання. Нормативно-правовими актами, в тому числі технічними регламентами, можуть бути встановлені додаткові вимоги до змісту інформації про продукцію. Інформація споживачеві повинна надаватися згідно із законодавством про мови. Друга, інформація, передбачена частиною першої статті, доводиться до відома споживачів виробником, в лапках виконавцем, продавцем, у супровідній документації, що додається до продукції, на етикетці, а також у маркуванні чи іншим способом, у доступній наочній формі, прийнятим для окремих видів продукції або в окремих сферах обслуговування. Інформація про продукцію може бути розміщена у місцях, де вона реалізується, а також за згодою споживача. Доводиться до нього за допомогою засобів дистанційного зв'язку. Третій пункт. Продавець, в лапках виконавець, який реалізує продукцію, повинен обов'язково зазначати ціну кожної одиниці такої продукції або однієї категорії продукції та ціну однієї стандартної одиниці цієї продукції. Написи щодо ціни реалізації продукції мають бути чіткими і простими для розуміння. Ціна продукції повинна включати в себе всі податки та неподаткові обов'язкові платежі, які відповідно до законодавства сплачуються споживачем під час придбання відповідної продукції. На аукціонних торгах споживачам повинна повідомлятися стартова ціна продажу відповідного товару. Ціна товару зазначається на за одну упаковку такого товару, а якщо товар поставляється без упаковки, за одиницею вимірювання, яка звичайно застосовується до такого товару. У разі, коли за одну ціну пропонується кілька товарів, робіт або послуг, чи їх поєднання, або якщо продавець-виконавець надає споживачеві при реалізації однієї продукції право одержати іншу продукцію за зниженою ціною, до споживача доводиться інформація щодо: перше, змісту та вартості пропозиції та у разі пропонування товарів, робіт або послуг за одну ціну, ціна таких товарів, робіт або послуг, взятих окремо. Друге, умови прийняття пропозиції, зокрема строку її дії та будь-яких обмежень, включаючи обмеження щодо кількості. Дія положень цієї частини поширюється кожна продукція, що є харчовим продуктом. Четвертий пункт. Вживання понять знижка або зменшена ціна, або будь-яких інших
аналогічним зазначеним дозволяється лише з додержанням таких умов. Якщо вони, перше, якщо вони застосовуються до продукції, яку безпосередньо реалізує суб'єкт господарювання. Друге, якщо такого роду знижка або зменшення ціни застосовується протягом визначеного та обмеженого періоду часу. Третє, якщо ціна продукції є нижчою від її звичайної ціни. Дія положень цієї частини поширюється також на продукцію, що є харчовим продуктом. П'ятий пункт. Вживання поняття розпродаж або будь-яких інших аналогічних йому дозволяється лише з додержанням таких умов. Перше, якщо здійснюється розпродаж усіх товарів у межах певного місця або чітко визначеної групи товарів. Друге, якщо тривалість розпродажу обмежена в часі. Третє, якщо ціни товарів, що підлягають розпродажу, є меншими від їх звичайної ціни. Дія положень цієї частини поширюється також на продукцію, що є харчовим продуктом. Шостий пункт. Після публічного повідомлення про початок проведення розпродажу, застосування знижок або зменшення ціни до споживачів повинна доводитися інформація про ціну продукції, що була встановлена до початку проведення відповідного розпродажу, застосування знижок або зменшення ціни, а також ціну цієї продукції встановлено після їх початку. Дія положень цієї частини поширюється також на продукцію, що є харчовим продуктом. Сьомий пункт. У разі, коли надання недоступною, недостовірною, неповною або несвоєчасною інформацією про продукцію та про виробника, в лапках виконавця, продавця, спричинило. Перше. Придбання продукції, яка не має потрібних споживачеві властивостей. Споживач має право розірвати договір і вимагати відшкодування завданих йому збитків. Друге, неможливість використання придбаної продукції за призначенням. Споживач має право вимагати надання у прийнято короткий, але не більше місяця строк належної інформації. Якщо інформація в обумовлений строк не буде надана, споживач має право розірвати договір і вимагати відшкодування збитків. Третє. Заподіяння шкоди життю, здоров'ю або майну споживача. Споживач має право пред'явити продавцю, в лапках виробнику, виконавцю, вимоги, передбачені законом, а також вимагати відшкодування збитків, завданих природним об'єктам, що перебувають у його володінні, на праві власності або на інших підставах, передбачених законом чи договором. Восьме. Збитки, завдані споживачеві недобросовісною рекламою, підлягають відшкодуванню винною особою у повному обсязі. Продавець не звільняється від відповідальності у разі неодержання ним від виробника, в лапках імпортера, відповідної інформації про товар. Дев'ята. Під час розгляду вимог споживача про відшкодування збитків, завданих недостовірною або неповною інформацією про продукцію чи недобросовісною рекламою, необхідно виходити з припущення, що у
споживача немає спеціальних знань про властивості та характеристики продукції, яку він придбаває. Стаття 16. Відповідальність за шкоду, завдану внаслідок недоліків продукції, в лапках дефектів продукції. Перше. Шкода, завдана внаслідок недоліків продукції, в лапках дефектів продукції, відшкодовується відповідно до закону. Стаття 17. Права споживача у сфері торговельного та інших видів обслуговування. Пункт 1. За всіма споживачами однаковою мірою визнається право на задоволення їх потреб у сфері торговельного та інших видів обслуговування. Встановлення будь-яких переваг, застосування прямих або непрямих обмежень прав споживачів не допускається, крім випадків, передбачених нормативно-правовими актами. Пункт 2. Споживач має право на вільний вибір товарів і послуг у зручний для нього час та на вільне використання електронних платіжних засобів з урахуванням режиму роботи та обов'язкових для продавця, в лапках виконавця, форм, в лапках видів розрахунків, встановлених законодавством України. Продавець, в лапках виконавець, зобов'язаний всіляко сприяти споживачеві у вільному виборі продукції та форм її оплати. Забороняється примушувати споживача придбавати продукцію неналежної якості або непотрібного йому асортименту у будь-якій спосіб обмежувати використання ним електронних платіжних засобів, якщо відповідно до законодавства продавець в лапках виконавець зобов'язаний приймати їх до сплати. Третє. Продавець в лапках виконавець зобов'язаний надати споживачеві достовірну і доступну інформацію про найменування, належність та режим роботи свого підприємства. Четверте. Споживач має право на перевірку якості, безпеки, комплектності, міри, ваги та ціни продукції, що придбавається, в лапках замовляється, демонстрація безпечного та правильного її використання. На вимогу споживача продавець, в лапках виконавець, зобов'язаний надати йому контрольно-вимірювальні прилади, документи про якість, безпеку, ціну продукції. У разі, коли під час гарантійного строку необхідно визначати причини втрати якості продукції, продавець, в лапках виконавець, виробник, зобов'язаний у триденний строк з дня одержання від споживача письмової згоди організувати проведення експертизи продукції. Експертиза проводиться за рахунок продавця, в лапках виконавця, виробника. Якщо у висновках експертизи буде доведено, що недоліки виникли після передачі продукції споживачеві, внаслідок порушення ним встановлених правил використання, зберігання чи транспортування або дій третіх осіб, вимоги споживача не підлягають задоволенню, а споживач зобов'язаний вишкодувати продавцю, виконавцю, підприємству, яке виконує його функції, витрати на проведення експертизи. Споживач, продавець, в лапках виконавець, виробник мають право на оскарження висновків експертизи у судовому порядку. Пункт 5. У разі порушення прав споживача на підприємствах сфери обслуговування продавець, в лапках виробник, виконавець і працівники цих підприємств на суд відповідальність встановлена законом. Стаття 18. Визнання недійсними умов договорів, що обмежують права споживача. Пункт 1. Продавець, в лапках виконавець, виробник не повинен включати у договорі із споживачем умови, які є несправедливими. Друге. Умови договору є несправедливими, якщо всупереч принципу добросовісності його наслідком є істотний дисбаланс договірних прав
та обов'язків на шкоду споживача. Третє, несправедливими є, зокрема, умови договору про звільнення або обмеження юридичної відповідальності продавця в лапках виконавця виробника у разі смерті або ушкодження здоров'я споживача, спричинених діями чи бездіяльністю продавця в лапках виконавця виробника. Друге, виключення або обмеження прав споживача стосовно продавця в лапках виконавця виробника або третьої особи у разі повного або часткового невиконання чи належного виконання продавцем в лапках виконавцем виробником договірних зобов'язань, включаючи умову про взаємозалік, зобов'язання споживача заплати та його вимог у разі порушення договору з боку продавця в лапках виконавця виробника. Третє, встановлення жорстких обов'язків споживача тоді, як надання послуги обумовлено лише власним розсудом виконавця. Четверте, надання можливості продавцю в лапках виконавця виробнику не повертати кошти на оплату здійснену споживачем у разі відмови в споживача укласти або виконати договір без встановлення прав споживача на одержання відповідної компенсації від продавця в лапках виконавця виробника у зв'язку з розірванням або невиконанням ним договору. Пункт 5. Встановлення вимоги щодо сплати споживачем непропорційно великої суми компенсації понад 50% вартості продукції у разі невиконання ним зобов'язань за договором. Шосте. Надання продавцю в лапках виконавця виробнику право розірвати договір із споживачем на власне розсуд, якщо споживачеві таке право не надається. Сьоме. Надання продавцю в лапках виконавця виробнику право не повертати кошти на оплату на ненаданої продукції у разі розірвання договору з ініціативи продавця в лапках виконавця виробника. Восьме. Надання продавцю в лапках виконавцю виробнику право розірвати договір, укладений на невизначений строк із споживачем без повідомлення його про це, крім випадків, установлених законом. П'яте. Установлення невиправданого малого строку для надання споживачем згоди на продовження дії договору, укладеного на визначений строк. З автоматичним продовженням такого договору, якщо споживач не висловить відповідного наміру. Десяте. Установлення обов'язкових для споживача умов, з якими він не мав реальної можливості ознайомитися перед укладенням договору. Одинадцяте. Надання продавцю в лапках виконавцю виробнику права в односторонньому порядку змінювати умови договору на власний розсуд або на підставах, не зазначених у договорі. 12. Надання продавцю в лапках виконавцю виробнику право в односторонньому порядку змінювати характеристики продукції, що є предметом договору. 13. Визначення ціни товару на момент його поставки споживачеві або надання продавцю в лапках виконавцю виробнику можливості збільшувати ціну без надання споживачеві права розірвати договір у разі збільшення ціни порівняно з тією, що була погоджена на момент укладення договору. 14. Надання продавцю в лапках виконавцю виробнику права визначити відповідність продукції умовам договору або надання йому виключного права щодо тлумачення договору. Обмеження відповідальності продавця в лапках виконавця виробника стосовно зобов'язань, прийнятих його агентами, або обумовлення прийняття ним таких зобов'язань, додержання зайвих формальностей. 16. Встановлення обов'язку споживача виконати всі зобов'язання, навіть
якщо продавець в лапках виконавець виробник не виконує своїх. 17. Надання продавцю в лапках виконавцю виробнику права передавати свої права та обов'язки за договором третій особі, якщо не може стати наслідком зменшення гарантій, що виникають за договором для споживача, без його згоди. 4. Пункт. Перелік несправедливих умов у договорах із споживачами не є вичерпним. Положення пункту 8 частини 3 цієї статті не застосовується до умови договорів про надання споживчого кредиту, відповідно до якої кредитодавець встановлює право розірвати договір в односторонньому порядку за наявності підстав, визначених законодавством, та за умови негайного повідомлення кожної із сторін про розірвання договору. Положення пункту 11 частини 3 цієї статті не застосовується до договорів, укладених на невизначений строк, за умови встановлення в таких договорах обов'язковості повідомлення заздалегідь споживача про намір змінити умови договору і надання йому у зв'язку з цим права на розірвання договору. Положення пункту 13 частини 3 цієї статті не застосовується до положень про індексацію цін, що відповідає законодавству, якщо умови та метод розрахунку ціни чітко і недвозначно визначено у договорі. Положення пунктів 8, 11 та 13 частини 3 цієї статті не застосовується до. Перше. Операції із цінними паперами, фінансовими послугами та іншими товарами або послугами, ціна яких залежить від зміни котировок або індексів на біржах чи ставках на фінансових ринках, які не контролюються продавцем. Друге. Договорів про купівлю-продаж іноземної валюти, дорожніх чеків або про міжнародні грошові перекази, номіновані в іноземній валюті. П'ятий пункт. Якщо положення договору визнано несправедливими, включаючи ціну договору, таке положення може бути змінено або визнано недійсним. Шостий пункт. У разі, коли зміна положення або визнання його недійсним зумовлює зміну інших положень договору, на вимогу споживача, перше, такі положення також підлягають зміні, або друге, договір може бути визнаним недійсним у цілому. Сьомий пункт. Положення, що було визнано недійсним, вважається таким з моменту укладення договору. Якщо до положення відносяться зміни, такі зміни вважаються чинними з моменту їх внесення. Восьме. Нечіткі або двозначні положення договорів із споживачами тлумачаться на користь споживача. Дев'яте. Якщо в результаті застосування умов договору, що обмежують права споживача, споживачеві завдано збитків, вони повинні відшкодуватися винною особою у повному обсязі. Споживач має право на відшкодування збитків, завданих йому виробником, в лапках, виконавцем-продавцем у зв'язку з використанням останнім переваг свого становища у виробничій чи торговельній діяльності. Стаття 19. Заборона нечесної підприємницької практики. Перше. Нечесна підприємницька практика забороняється. Нечесна підприємницька практика включає: перше. Вчинені дії, що кваліфікуються законодавством як прояв недобросовісної конкуренції. Друге. Будь-яку діяльність, дії або бездіяльність, що вводить споживача в оману або є агресивною. Другий пункт. Якщо підприємницька практика спонукає або може
спонукати споживача дати згоду на здійснення правочину, на який в іншому випадку він не погодився б, така практика ввод в оману стосовно. Перше. Основних характеристик продукції, таких як наявність, перевага, небезпека, склад, методи використання, гарантійне обслуговування, методи, дата виготовлення або надання, поставка, кількість, специфікація, географічне або інше походження, очікування результату споживання чи результати на основі та основні характеристики тестів або перевірок товару. Друге. Будь-яких застережень щодо прямої чи опосередкованої підтримки виробником продавця або продукції. Третє. Ціни або способи розрахунків ціни чи наявності знижок або інших цінових переваг. Четверте. Потреби у послугах, заміни складових чи ремонті. П'яте. Характеру атрибутів та прав продавця або його агента, зокрема інформація про його особу та активи, кваліфікацію, статус, наявність ліцензії, афілійованість та права інтелектуальної або промислової власності, його визнаки та нагороди. Шосте. Право споживача або небезпеки, що йому загрожує. Підприємницька практика є такою, що вводить в оману, якщо під час пропонування продукту споживачу не надається або надається у нечіткий, незрозумілий або двозначний спосіб інформації, необхідний для здійснення свідомого вибору. Третій пункт. Забороняється як такі, що вводить в оману. Перше. Пропонування для реалізації продукції за визначеною ціною, якщо існують підстави вважати, що продавець або виконавець не зможе надати таку продукцію за такою ціною або у таких обсягах, що можна передбачати з огляду на пропоновану ціну та характеристики продукції. Друге. Пропонування з метою реалізації однієї продукції до реалізації іншої. Третє. Відмова від пред'явлення споживачу товару, що пропонується, та прийняття замовлення або ненадання товару протягом розумного строку, чи демонстрування дефектного зразку товару. Четверте. Недостовірне повідомлення про наявність обмеженої кількості товарів або з метою спонукання споживачів до прийняття швидкого рішення, позбавлено їх достатнього періоду часу для прийняття свідомого рішення. П'яте. Пропонування довільної реалізації продукції, яка вилучена з обігу, або щодо обігу якої існують обмеження. Шосте. Недостовірне твердження, що існуватиме загроза особистої безпеці споживача або його сім'ї, якщо він не придбає чи не замовить продукцію. Сьоме. Утворення, експлуатація або сприяння розвитку пірамідальних схем, коли споживач сплачує за можливість одержання компенсації, яка надається за рахунок залучення інших споживачів до такої схеми, а не за рахунок продажу або споживання продукції. Восьме. Використання повідомлення про розпродаж у зв'язку із припиненням суб'єкта господарювання, його структурного підрозділу або припинення відповідного виду господарської діяльності, тоді як це не відповідає дійсності. Перелік форм підприємницької практики, що вводить в оман, не є вичерпним. Четверте. Агресивною вважається підприємницька практика, яка фактично містить елементи примусу, докучання або належного впливу на істотно впливає чи може вплинути на свободу вибору або поведінку споживача стосовно придбання продукції. При встановленні того, що містить підприємницька практика елементи примусу, докучання або належного впливу, до уваги береться. Перше. Час, характер та повторюваність пропозиції щодо придбання продукції. Друге. Вживання образливих або загрозливих висловів. Третє.
Використання тяжкої для споживача обставини, про яку продавцю або виконавцю було відомо, для впливу на рішення споживача. Четверте. Встановлення обтяжливих або непропорційних поздоговірних перешкод для здійснення споживачем своїх прав за договором, включаючи положення про право споживача розірвати договір або замінити продукцію чи укласти договір з іншим суб'єктом господарювання. П'ята. Загроза здійснити незаконні або неправомірні дії. Пункт 5. Як агресивне забороняється такі форми підприємницької практики. Перше. Створення враження, що споживач не може залишити приміщення продавця, виконавця без укладення договору або здійснення оплати. Друге. Здійснення тривалих та або періодичних візитів до житла споживача, незважаючи на вимогу споживача про припинення таких дій або залишення житла. Третє. Здійснення постійних телефонних, факсимільних, електронних або інших повідомлень без згоди на це споживача. Четверте. Вимога оплати продукції, поставленої продавцем лапка виконавцем, якщо споживач надавав прямої та недвозначні згоди на її придбання. Перелік форм агресивної підприємницької практики не є вичерпним. Шосте. Правочини, здійснені з використанням нечесної підприємницької практики, є недійсними. Суб'єкти господарювання, їх працівники несуть відповідальність за нечесну підприємницьку практику згідно із законодавством. Стаття 20. Правила торговельного, побутового та інших видів обслуговування. Перше. Правила торговельного, побутового та інших видів обслуговування, в лапках виконання робіт, надання послуг, затверджується Кабінетом Міністрів України. Зазначені правила не можуть суперечити законодавчим актам. Стаття 21. Порушення прав споживачів. Крім інших випадків порушень прав споживачів, які можуть бути встановлені та доведені, виходячи з відповідних положень законодавства, у сфері захисту прав споживачів вважається, що для цілей застосування цього закону та пов'язаного з ним законодавства про захист прав споживачів, права споживача вважаються в будь-якому разі порушеними, якщо перше, при реалізації продукції будь-яким чинником порушується право споживача на свободу вибору продукції. Друге, при реалізації продукції будь-яким чином порушується свобода волевиявлення споживача та або висловлене ним волевиявлення. Третє. При наданні послуги, від якої споживач не може відмовитись, а одержати може лише в одного виконавця, виконавець нав'язує такі умови одержання. Послуги, які ставлять споживача у нерівне становище порівняно з іншими споживачами та або виконавцями, не надають споживачеві однакових гарантій відшкодування шкоди, завданої невиконанням, в лапках, належним виконанням сторонами умов договору. Четверте. Порушується принцип рівності сторін договору, учасникам якого є споживач. П'яте. Будь-яким чином, крім випадків, передбачених законом, обмежується право споживача на одержання необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації про відповідну продукцію. Шосте. Споживачу реалізовано продукцію, яка є небезпечною, неналежною якості, фальсифікованою. Сьоме. Ціна продукції визначена належним чином. Восьме. Документ, який підтверджує виконання договору, учасникам якого є споживач, своєчасно не передана, в лапках, надана споживачу.
Стаття 22. Судовий захист прав споживачів. Перше. Захист прав споживачів, передбачених законодавством, здійснюється судом. Друге. При задоволенні вимог споживача суд одночасно вирішує питання щодо відшкодування моральної, в лапках, немайнової шкоди. Третє. Споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав. Стаття 23. Відповідальність за порушення законодавства про захист прав споживачів. Перше. У разі порушення законодавства про захист прав споживачів, суб'єкти господарювання, сфери торговельного та інших видів обслуговування несуть відповідальність за. Перше. Відмова споживачу в реалізації його права, встановлених частиною 1 статті 8, частиною 1 статті 9 і частиною 3 статті 10 цього закону у 10-кратному розміру вартості продукції, виходячи з цін, що діяли на час придбання цієї продукції, але не менше 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Третє. Реалізацію продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації в державній системі сертифікації, але у документах, згідно з якими її передано на реалізацію, відсутні реєстраційні номери сертифіката відповідності або свідоцтва про визнання відповідності у розмірі 50% вартості, одержаної для реалізації вартості товару, виконаної роботи, наданої послуги, але не менше 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А у разі, коли відповідно до закону суб'єкт господарської діяльності не веде обов'язковий облік доходів і витрат у розмірі 10 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Четверте. Виготовлення або реалізація продукції, що не відповідає вимогам нормативно-правових актів стосовно безпеки для життя, здоров'я та майна споживачів і навколишнє природне середовище у розмірі 300% вартості виготовленої або одержаної для реалізації партії товару, виконаної роботи, наданої послуги, але не менше 25 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А у разі, коли відповідно до закону суб'єкт господарської діяльності не веде обов'язковий облік доходів і витрат у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. П'яте. Реалізацію продукції заборонено відповідним державним органам для виготовлення та реалізації виконання надання у розмірі 500% вартості, одержаної для реалізації партії товару, виконаної роботи, наданої послуги, але не менше 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а у разі, коли відповідно до закону суб'єкт господарської діяльності не веде обов'язковий облік доходів і витрат у розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Шосте. Реалізацію небезпечного товару, отрути, пестицидів, вибухо і вогненебезпечних речовин тощо, без належного попереджувального маркування, а також без інформації про правила і умови безпечного його використання у розмірі 100% вартості, одержаної для реалізації партії товару, але не менше 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А в разі, коли відповідно до закону суб'єкт господарської діяльності не веде обов'язковий облік доходів і витрат у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Сьоме. Відсутність необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації про продукцію або продавця.
в лапках, у випадках, визначених законом України про електронну комерцію, у розмірі 30% вартості одержаної для реалізації партії товару. Виконаної роботи наданої послуги, але не менше 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А в разі, коли відповідно до закону суб'єкт господарської діяльності не веде обов'язковий облік доходів і витрат у розмірі 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Восьме. Створення перешкод службовим особам центрального органу виконавчої влади, що реалізує політику у сфері державного контролю та додержання законодавства про захист прав споживачів та структурного підрозділу з питань захисту прав споживачів органу місцевого самоврядування у проведенні перевірки якості продукції, а також правил торговельного та інших видів обслуговування у розмірі від 1 до 10% вартості реалізованої продукції за попередній календарний місяць, але не менше 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а у разі, коли відповідно до закону суб'єкт господарської діяльності не веде обов'язковий облік доходів і витрат у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Дев'ята. Невиконання або несвоєчасне виконання припису посадових осіб центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, про усунення порушень прав споживачів у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Десята. Реалізацію товару, строк придатності якого минув у розмірі 200% вартості залишку одержаної для реалізації партії товару, але не менше 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 11. Порушення умов договору між споживачем і виконавцем про виконання роботи надання послуги у розмірі 100% вартості виконаної роботи в лапках на даної послуги, а за ті самі дії, вчинені щодо групи споживачів, у розмірі від 1 до 10% вартості виконаних робіт в лапках наданих послуг за попередній календарний місяць, але не менше 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 12. Обмеження або відмову в реалізації прав споживачів, установлених частиною 2 статті 17 цього закону у розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Пункт 2. Суми штрафів зараховуються до державного бюджету. Пункт 3. У разі невиконання в добровільному порядку суб'єктами господарювання сфери торгівлі і послуг, у тому числі ресторанного господарства, визначених у статті 26 цього закону рішень, в лапках постанов, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів та його посадових осіб про накладання стягнення, примусове виконання таких рішень, в лапках постанов, здійснюється центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері організації примусового виконання рішень судів та інших органів, в лапках посадових осіб, в порядку, встановленому
Законом України про виконавче провадження. Розділ 3. Громадські організації споживачів, в лапках об'єднання споживачів. Стаття 24. Громадські організації споживачів, в лапках об'єднання споживачів. Пункт 1. З метою захисту своїх законних прав та інтересів споживачі мають право об'єднуватися у громадські організації споживачів, в лапках об'єднання споживачів. Пункт 2. Об'єднання споживачів є громадськими організаціями, що провадять свою діяльність відповідно до Закону України про об'єднання громадян. Пункт 3. Держава підтримує діяльність об'єднань споживачів. Стаття 25. Права громадських організацій споживачів, в лапках об'єднань споживачів. Пункт 1. Об'єднання споживачів мають право вивчати споживчі властивості продукції, попит на неї, проводити опитування населення для виявлення громадської думки про якість товарів, що випускаються і реалізуються, та ціни на них. Друге. Проводити самостійно або звертатися до уповноважених державних органів щодо проведення експертизи та випробування продукції. Третє. Одержувати від органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну для реалізації своїх цілей і завдань. Четверте. Сприяти відповідним державним органам у здійсненні контролю за якістю продукції та обслуговування. П'яте. Надавати юридичну і консультаційну допомогу споживачам згідно із законодавством. Вносити, шосте, вносити пропозиції щодо розроблення нормативних документів, які встановлюють вимоги до якості продукції. Сьоме. Представляти і захищати інтереси споживачів в органах виконавчої влади та органах місцевого самоврядування згідно із законодавством. Восьме. Вносити органам виконавчої влади і суб'єктам господарювання пропозиції про заходи щодо підвищення якості продукції, про тимчасове зупинення випуску та реалізації продукції, яка не відповідає встановленим вимогам щодо якості, про припинення виробництва, вилучення з реалізації продукції, що становлять небезпеку для життя, здоров'я та майна громадян або завдають шкоди навколишньому природному середовищу. Фальсифіковану та дефектну продукцію, також про коригування цін, встановлених з порушенням законодавства. Дев'яте. Звертатися з позовом до суду про визнання дій продавця, виробника в лапках підприємства, що виконує їх функції, виконавця противоправним щодо невизначеного кола споживачів і припинення цих дій. При задоволенні такого позову суд зобов'язує порушника довести рішення суду у встановлений ним строк через засоби масової інформації або іншим способом до відома споживачів. Рішення суду, що набрало законної сили про визнання дій продавця, виробника в лапках підприємства, що виконує їх функції, виконавця протиправними щодо невизначеного кола споживачів, є обов'язковим для суду, що розглядає позов споживача щодо цивільно-правових наслідків їх дій з питань, чи мали місце ці дії і чи були здійснені вони цими особами. Відповідно до законодавства, захищати у суді права споживачів, які не є членами громадських організацій споживачів, в лапках об'єднань споживачів. 11. Звертатися до правоохоронних органів та органів виконавчої влади
про притягнення до відповідальності осіб, винних у випуску та реалізації продукції неналежної якості. 12. Інформувати громадськість про права споживачів. 13. Сприяти розвитку міжнародного співробітництва в сфері захисту прав та інтересів споживачів. Розділ 4. Діяльність органів влади у сфері захисту прав споживачів. Стаття 26. Повноваження центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів. Пункт 1. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, здійснює державний контроль за додержанням законодавства про захист прав споживачів, забезпечує реалізацію державної політики щодо захисту прав споживачів і має право. Перше. Давати суб'єктам господарювання обов'язкові для виконання приписи про порушень прав споживачів. Друге. Перевіряти додержання суб'єктами господарювання, що провадять діяльність у сфері торгівлі і послуг, вимог нормативно-правових актів щодо безпеки продукції, а також правил торгівлі та надання послуг шляхом безперешкодного відвідування та обстеження відповідно до законодавства будь-яких виробничих, торговельних та складських приміщень таких суб'єктів. Третє. Відбирати у суб'єктів господарювання сфери торгівлі і послуг зразки товарів, сировини, матеріалів, напівфабрикатів, комплектуючих виробів для перевірки їх якості на місці або проведення незалежної експертизи у відповідних лабораторіях та інших установах, акредитованих на право проведення таких робіт згідно із законодавством, з оплатою вартості зразків і проведених досліджень в лапках експертизи за рахунок коштів державного бюджету. У разі встановлення за результатами проведених досліджень в лапках експертизи факту реалізації продукції належної якості та або фальсифікований суб'єкт господарювання, що перевірявся, відшкодовує здійснені на це витрати. Кошти відшкодування витрат зараховуються до державного бюджету. Порядок відбору таких зразків визначається Кабінетом міністрів України. Четверте. Проводити контрольні перевірки правильності розрахунків із споживачами за реалізовану продукцію, у тому числі харчові продукти, відповідно до закону. П'яте. Одержувати безоплатно від суб'єктів господарювання, що перевіряються копії необхідних документів, які характеризують якість продукції, сировини, матеріалів, комплектуючих виробів, що використовуються для виробництва цієї продукції. Пункт 6 частини 1 статті 26 виключено на підставі закону номер 124/7 від 15 січня 2015 року.
Сьома. Забороняти суб'єктам господарювання реалізацію споживачам продукції. Підпункт А пункту 7 частини 1 статті 26 виключено на підставі закону номер 124-8 від 15 січня 2015 року. Б. Яка підлягає обов'язковій сертифікації в державній системі сертифікації, але в документах, згідно з якими її передано на реалізацію, відсутні реєстраційні номери сертифіката відповідності або свідоцтва про визнання відповідності. Г. Забороняти суб'єктам господарювання реалізацію неправильно маркованих харчових продуктів або непридатних харчових продуктів. Г. Яка є фальсифікованою? Восьмий пункт. Приймати рішення про А. Припинення суб'єктами господарювання сфери торгівлі і послуг, реалізації та виробництва продукції, що не відповідає вимогам нормативно-правових актів стосовно безпеки для життя, здоров'я та майна споживачів і навколишнього природного середовища до усунення виявлених недоліків. Б. Тимчасове припинення діяльності суб'єктів господарювання сфери торгівлі, секцій, відділів, послуг, складів підприємств оптової і роздрібної торговлі та організації незалежної від форми власності, що систематично реалізують товари неналежної якості, порушують правила торгівлі та надання послуг, умови зберігання та транспортування товарів до усунення виявлених недоліків. Дев'ятий пункт. Опломбувати у порядку, передбаченому законодавством, виробничі, складські, торговельні та інші приміщення суб'єктів господарювання сфери торгівлі і послуг, у тому числі ресторанного господарства, а також несправні, з неправильними показаннями, з пошкодженим повірочним тавром або без нього, чи з таким, строк дії якого закінчився, засоби вимірювальної техніки, за допомогою яких здійснюється обслуговування споживачів, з подальшим повідомленням про це центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері метрологічного нагляду. 10. Подавати до суду позови щодо захисту прав споживачів. 11. Передавати матеріали перевірок на дії осіб, що містять ознаки кримінального правопорушення органам досудового розслідування. 12. Накладати на винних осіб у випадках, передбачених законодавством, адміністративне стягнення. Справи про адміністративне правопорушення розглядаються за місцезнаходженням центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, а на території Автономної Республіки Крим органу виконавчої влади Автономної Республіки Крим у сфері захисту прав споживачів. 13. Накладати на суб'єктів господарювання сфери торгівлі і послуг, у тому числі ресторанного господарства, стягнення, передбачені статтею 23 цього закону, в порядку, що
визначається Кабінетом міністрів України. Другий пункт. Результати перевірок суб'єктів господарювання службовими особами центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, оформлюється відповідними актами. Стаття 27. Повноваження інших органів виконавчої влади щодо захисту прав споживачів. Пункт 1. Інші органи виконавчої влади здійснюють державний захист прав споживачів у межах своєї компетенції, визначеної законом. Стаття 28. Повноваження органів місцевого самоврядування щодо захисту прав споживачів. Пункт 1. Органи місцевого самоврядування з метою захисту прав споживачів мають право створювати при їх виконавчих органах структурні підрозділи з питань захисту прав споживачів, які вправі. Перше. Розглядати звернення споживачів, консультувати їх з питань захисту прав споживачів. Друге. Аналізувати договори, що укладаються продавцями, в лапках, виконавцями, виробниками і споживачами з метою виявлення умов, які обмежують права споживачів у разі виявлення продукції належної якості, фальсифікованою, небезпечною для життя, здоров'я, майна споживачів і навколишнього природного середовища, терміново повідомляти про це центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, інші органи, що здійснюють контроль і нагляд за якістю і безпекою продукції. Четверте. У разі виявлення фактів реалізації продукції, яка не супроводжується необхідною, доступною, достовірною, своєчасною інформацією та відповідними документами або продукції з прострочним строком придатності, тимчасово зупиняти реалізацію продукції до пред'явлення інформації супровідних документів або припиняти її реалізацію. П'яте. Готувати подання до органу, який видав дозвіл на провадження відповідного виду діяльності, для вирішення питання про тимчасове зупинення його дії чи про дострокове анулювання у разі систематичного порушення прав споживачів. Шосте. Подавати до суду позови щодо захисту прав споживачів. Стаття 29. Обов'язки і відповідальність службових осіб органів виконавчої влади, які здійснюють захист прав споживачів. Перше. Службові органи, службові особи органів виконавчої влади, які здійснюють захист прав споживачів, зобов'язані суворо додержуватися вимог законодавства. За невиконання або належне виконання обов'язків службової особи притягається до відповідальності згідно із законодавством. Стаття 30. Розгляд скарг на рішення органів виконавчої влади, що здійснюють захист прав споживачів, їх службових осіб, а також на дії таких осіб. Пункт 1. Скарги на рішення органів виконавчої влади, що здійснюють захист прав споживачів, їх службових осіб, а також надії таких осіб, розглядається в порядку, визначеному законодавством. Пункт 2. Подання скарги не зупиняє виконання рішення органу виконавчої влади, що здійснює захист прав споживачів, його службових осіб, а також дії таких осіб. Стаття 31. Відносини органів виконавчої влади, що здійснюють захист прав споживачів,
з правоохоронними органами. Пункт 1. Працівники правоохоронних органів надають службовим особам органів виконавчої влади, що здійснюють захист прав споживачів, допомогу у виконанні ними службових обов'язків та припиняють незаконні дії фізичних осіб, які перешкоджають виконанню покладених на них функцій. Стаття 32. Правовий захист службових осіб центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів. Пункт 1. Службова особа центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, при виконанні своїх службових обов'язків перебуває під захистом закону. Держава гарантує захист життя, здоров'я, честі, гідності та майна службової особи центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів і членів її сім'ї від злочинних посягань та інших протиправних дій. Друге, службові особи центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Пункт 3. Образа службової особи центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, а також опір, погрози, насильство та інші дії, які перешкоджають виконанню покладених на неї завдань, тягнуть за собою встановлену законом відповідальність. Шкода в лапках збитки завдані майну службової особи центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів або членів її сім'ї у зв'язку з виконанням нею службових обов'язків, компенсується в повному обсязі за рахунок коштів державного бюджету з подальшим стягненням цієї суми звинних осіб. Розділ 5. Прикінцеве положення. Пункт 1. Цей закон набирає чинності з дня його опублікування. Положення першого речення пункту 3 частини 1 статті 26 у частині оплати вартості зразків і проведених досліджень експертиз за рахунок коштів державного бюджету набирає чинності з 1 січня 2007 року. До цієї дати зазначена оплата здійснюється за рахунок суб'єктів господарювання, що перевіряються. Пункт 2. До приведення у відповідність із цим законом інші нормативно-правові акти застосовуються в частині, що не суперечить цьому закону. Пункт 3. Кабінету міністрів України у 6-місячний строк з дня набрання чинності цим законом. Перше. Підготувати та подати на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо приведення інших законів у відповідність із цим законом. Друге. Відповідно до своєї компетенції забезпечити прийняття нормативно-правових актів, передбачених цим законом. Третє. Привести власні нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Четверте. Забезпечити перегляд і скасування міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів що суперечить цьому закону.
Голова Верховної Ради Української РСР Леонід Кравчук. Місто Київ. 12 травня 1991 року. Закон номер 1023, пункт 12.